У переліку питань. Кого питань які? Немає питань, все отлично. Все йде правильно. Розгляд листів у першому пункті міської ради, депутатів міської ради, що для виконання депутатських повноважень буде збільшений. Той, що тут підложено, да, буде ми підложили, ще збільшений. Да, там 13 чи 14 заяв да, ще да, додається. Да. Як ви всі зашвидили? Прямо ну так правильно, а що ж вже? Півроку піде, да, ніколи вже. Це Ніколи на мало прямо страшне діло. За основу. Тут просто написано розгляд листів і все. А ви взагалі, так що я думаю, кількості не указано. Місце, ми ж завдовжні порядок ідемо. Ми їх включимо туди всі листи, які у нас є так. Хто за? Перше питання про внесення змін до програми економічного соціального розвитку міста Авдіївки на 19 рік та наступні 20-21 роки. І депутація повноважень, так? У вас на руках проєкти, у мене ще додатково є 10 листів, ви озвучуєте. Єлена Константіновна. Ага, о, 15 тобер добавився. Два листа поповали. Ні, 16. Ну, в тому числі ваших два. А ті, що сьогодні чи вчора? Оце всі вони вже тут, а Волкова, Макарова, Васильченко, Марченко, Сікун, Попович, Марченко, Філіченко, Нікулін, Багарєва, Масло, Данилюк, Шишкова, Макарова, Васильченко, Марченко, Волкова, Масло, Наталія і Токар. Все. Усі. Значить, управління фінансів розбереться тут, які включили. Яке зауваження, ну не знаю, до всіх чи не до всіх, у більшості звернень, крім листа, нема нічого. У багатьох немає рівні стану. Хто підкладає повний пакет документів, а хто тільки лист і все. Щоб потім не казали, що ай-яй-яй, бюджет це 48,8. Збання персональних комп'ютерів. Це субвенція державного бюджету на забезпечення комп'ютерної техніки. 143 тисячі дає державний бюджет нам через обласний бюджет. Із них 114 капітальні, це придбання комп'ютерів і 29 на сплату послуг інтернету. На послуг інтернету. Ну, воно там на забезпечення інтернету. А 48 – це наше співфінансування з місцевого бюджету для цієї субвенції. І за рахунок перевиконання доходної частини залишок, що ми не дорозподіляли. Що там міський голова, що немає? Там 48, от ж 100 разів. Ну там 48, я приходила з листом. 48 тисяч, ви з листом приходили на скільки? На 50. На 90. Можна було частково. А можна десь узнати, в які школи попадуть комп'ютери, щоб не зверталися? Дивились ми це питання, значить, разні були підходи, зупинились на одній школі, це буде п'ята школа. Подивились так, якщо розподілити всім один, ну там по одному, по два, це, во-первых, ніякого толку не дасть, а вибрали комп'ютерні класи по годам апаратури. В п'ятій школі комп'ютерний клас, комп'ютер 4-6 року. Та понятно, то вже усі. Ну, то вже рішено. Всі це скільки? Ой. Ні, поки з 14. 14 штук.
А більше нічого не попередить, так? На 5 школа. Показати будь-який. Є 12-й рік, є 14-й. Ну, самий старий. Тут самий старий. 4-й, 6-й. Все, без питання? Там далі депутатські. Пожежно-рятувальна служба. Це після того, як вони провели закупівлю своїх костюмів, залишилася невелика сума 5100. І вони 5100 ще... Просто змінив програму, щоб розповідати. Защитні рукавички. А скільки вони костюмів? 100. Ні, це не гроші, а штуки. А, штуки? Ні, там було 6. У них там, по-моєму, не хватило на там. Ні, ну це ж вони ж той конкурс проходили. Ми ж їм перед цим вже давали, вони ще покупали. А це не ті, що ні, це ж... Ні, там ми ж давали, там якісь вони купували ці, що там з кислородом. Вогнетривлі. Ті, що прям вогонь заходить, це якісь... Листи згідно списку поданих заявок. І опрацювати фінансове управління, і внести зміни в управління рішення. Судя по наліту, не до самого, так стану, то не на п'яте все-таки. Четверте в городі. Та налито так стану, що п'яте, наверное. Аби ж ви менше лізли за своїм болою, так? Ні, не треба, не гоніть на силу людей. Вони аж 86 голосів набрали по городу. Що ви, смієтесь? Аж. Вони не мішали взагалі нікого. Вони такі ривок створили, що... Слушай, я сьогодні, що в следующем каденції ви через 2 місяці будете мати мінімум 50%. Ну, я тебе возьму сюди. Ні, спасибо. Я покажу по шию, там все ж не вичим. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.18 року про бюджет міста на 19-й рік. Доповідач Наталія Михайловна Шелепа. По тексту, який у вас є, ну, якщо будуть якісь питання, субвенції, власні депутати ж знову такі, субвенція 143 тисячі, що ми комп'ютери розуміли, ми водіти, що були, і депутатські кошти, що стосується... Управління соцзахисту. На проведення поточного ремонту приміщення після консультації і пісні із працівниками і казначейства, і класифікації. А вийшло, не знаю управління фінансів, що по поточному вікна йдуть. І взагалі тут нічого не розписано. Наталія Михайловна, при всім повазі до вас, ну, не оформляється от так. Можна вопрос? 167 тисяч просто. За рахунок зменшення капітальних, збільшення поточних. Що тут можна робити? А що ми будемо там робити? Що будемо робити? Конкретно на вікна на другому поверсі частково змінювати на пластикові вікна на управлінні соціального захисту населення. Така необхідність і в нас. Вже ж деньги були виділені в багатовому бюджеті. Вони заплановані на початок року були для проведення ремонту. Там вікна, ну, скажімо так, вже прийшли від негодності. 100%. От я досягти. От тут будуть 25 населення Ахтирщини, ну, Ахтирки, да, от
25. Я хочу уточнить по депутатським коштам. Могу я, тому що виділити на депутатську організацію 3 тисячі гривень для проведення таких заходів. Возможно, так? Там же конкурс, вони повинні. Програма там вони повинні проходити зараз конкурс на підставі постанови Кабінету Міністрів. І та установа, яка виграє конкурс, є переможцем конкурсу. Тільки та може користуватися бюджетними коштами. Ну, звісно, серйозно. Упростіть. Постанова Кабміна. А як ви дійсно там все взагалі? Я судді можу достатньо. Ти їм взяти. Вийти з ситуації можна тоді виділити їх на управління соцзахисту. Для адресної допомоги, там бігових категорій. Мабуть, так. Ну, під ту програму тільки. Якщо ті люди не отримували в цьому році матеріальну допомогу, бо один раз на рік тільки надається. Ну, можна ще 3 тисячі гривень, і воно в невісті. Можна з голосу, воно пішов. Через депутатський? Так, так. Ну, 3 тисячі гривень, і ще на сесії щось. Ну, матеріальну допомогу можна через депутатські депутатські. Я не про матеріальну допомогу. Ми ж є там програми. Ні, так, а тут же про матеріальну допомогу. Чого? Ні, ви знаєте, як воно буде звучати. Ну, а вони ж будуть тоді не цільове використання, бо він буде надавати матеріальною допомогою. Там. Ні, значить. Він получить їх по чеку і буде видавати. Хто? Це таке не Там написано все, що передбачено бюджетним кодексом, теж є ссылочка в програмі, тому якщо не заперечує законодавство, то можливо. Ну ладно, якщо така процедура, то Бог сніг. Чого так багато неофітні лілікалу матеріальної допомоги? Це з обласного бюджету, через депутатів обласного бюджету. Матеріальну допомогу. На лічення Ну це обласний депутат. Субтитры сделал DimaTorzok.
Хорошо. Да. Щось там. Нехорошо. Не факт, що нехорошо, але що-то сковується. Так, приїхав. Так, ще у нас є лист від начальника управління капітального будівництва ЖКГ Демиденко. На виконання постанови Кабміну від 5.07.19, тобто 571, деякі питання. А ви поки читайте, а ми ходили. Догадуєте. Деякі питання надання у 2019 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво мультифункціональних майданчиків для занять ігровими видами спорту. Управління Каббудівництва і ЖКГ Охтирської міської ради для виготовлення проєктів просить вас перенести кошти в сумі 106 тисяч гривень, а саме з програми утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, код 2240 оплата послуг поточних 106 тисяч на капітальні видатки будівництва інших об'єктів соціальної та виробничої інфраструктури комунальної власності, код 3122, капітальне будівництво, придбання інших об'єктів 100 тисяч та для оплати за розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, здійснення заходів із землеустрою по коду 2281, дослідження і розробки окремих заходів розвитку та реалізації державних регіональних програм, суми 6 тисяч гривень. Дуже коротко, ось постанова вийшла Кабміну, ці багатофункціональні майданчики для заняття ігровими видами спорту. І гроші вже прийшли в суд. Кабміну вже вони поступили. На область прийшло 5 мільйонів 128 тисяч. Це чудо не шкоди, так? Ні, це вже я на варіанти, так. А вот там, а если там будет два дальнего? Там же два. Михаил, все дайте вариант. Нет, значит, первоначально мы хотели его поставить в городском парке, там, не в лес, дерева, затоля. Потом думали поставить его за Кнежа, где у нас цирк стоял. По размерам влази кинулись геокадастр, приватная власність на землю, під ДЖБ виділена одній людині давним-давно. Я думаю, що самого не хватає. Причому дуже не хватає. Потім почали дивитися, тут вимога по постанові, щоб була загальна доступність і розташування, ну, бажано на території, де багато людей, не навчити. І от предлагаються такі варіанти. На території першої школи, на місці футбольного поля, цього що до пожарки виходить, оце тут за капельку. Тоді можна буде виходити, доступ зробити з Чкалова сюди. На футбольне поле перенести туди за угол забору. Там є. А там не буде футбольного поля? Значить, це майданчик 40 на 20 на 4 ігрових віда спорту. Баскетбол, волейбол, гандбол і теніс. Це один майданчик, і на нього, в залежності від профілю використання, баскетбольні щити стоять на консолях на постійній основі, волейбольні монтуємо, гандбольні монтуємо і тенісні монтуємо. Це все входить в проєкт. А покриття там буде, ну, я думаю, що не трава, а іскусство. Там ограждення, там освещення, там благоустрій. Ну, соответственно, а третя школа не розглядали стадіон, там взагалі стадіон. Але третя школа, вона виходить трошечки в стороні. Перша школа саме лучше. Хоч хотілося б, щоб воно було як можна більше, як можна більше в центрі. Тільки ж не закривали. А если учитывать, что еще же семинаторы едут из подшкола у нас будет, то вообще оно вообще будет. Да и Семенова может выйти, там тоже 6 тысяч. На 8 число. Чего? Ну,
тому що 6-го Сімона переїжджав. Тіліком включаю все. Так ми проводимо сесію. І всім составом іде у вас перемоги. І будемо переговорити. Стоп, стоп, помагати це не треба. Ми йдемо, бо вони переїхали, а ви тоді вже після сесії йдемо. Так, конечно, а мішки носить і сейфи хто буде? Мішки зіляли, хто буде? То так, як мишку це не стоїть. Да, на весілька зачистити, то це з деньгами. Значить, дивіться, що по цій постанові? Ми хочемо, зараз ви будемо просити бюджетну комісію і депутатів. Ми попередньо врахували вартість такого проєкту, примірно, ще в області його не робили. І в Україні ну, є намітки, але чіткі цифри, щоб ми там знали. Знайшли тільки на одного підрядника. В Києві він нам озвучив більше 2,5 мільйона. Ми закладуємо зараз 3, з учетом того, що саме будівництво цього майданчика і, можливо, об'єкти благоустрою, там якісь лавки поставили, чи трибунки якісь поставили. Там, в принципі, місто можна дозволити. Не балакав я ще не балакав, це буквально сьогодні ці картинки принесли, не балакав я ні з директором першої школи, ні з директором четвертої школи. Тому предлагають такі варіанти, либо на території четвертої школи возле стадіону, тут, за маленькою школою, сюди, до між озером маленької школи, либо на мій свято, оптимально. Першу школу може бути. На території першої школи. На четвертій школі там по чуть-чуть було встроєно. Там є спортивні. Так, там є, там початку. Там є, що вони футболів теж є. Стоїмость цього всього примерно викладуємо 3 мільйона, 50-50, 50 на 50. У нас їх поки немає, але ми хочемо звернутися до обласної ради, ОДА. Я був вже в управлінні молоді і спорту, спілкувався з керівником, в очередь нас записали. Департамент фінансового очередь записали Батраченко, ну, должно получити. Так а це вже субвенція не дають? Це державна субвенція. Державна субвенція, 50 на 50. 50 на 50. Нас дуже немає, зато тільки якщо ми засвітимо 4 мільйони. Тоді 5 надо. 3 мільйони. Чого? Надо ж бути реалістами. Заставить футбольне поле. Якщо 5 запросимо, то ні, там глухо просимо. За два зробили, да. Хоча ми зробимо. Подивіться, що руху зробили, що руху. На стовпи, дивіться. На світ. Ви все стрілянули в футболі, і не зробили. Так, це оце така ситуація. Що? Зараз ми просимо пока перемістити з ЖКХ на проект. Тому що, щоб подати, треба дати роботу. А що по одній центрі? Буде? Ну, в смысле, жовтого документально мешаю. Ну, документально вже знаєш. Сино, ну давайте, що ви ставте на свою. Лишні я вам прочитала. Ну, що, приймайте. Ставте на голосування. Хто за те, щоб включити у зміни до бюджету мету цього листа? Будемо сидіти. А мету? Так. І потім у нас. Так, на кожен може за основу дати. Ще один є лист. За зміни прогнозу. Давай, кажи. Є лист відеоосвіти. Ми на минулій сесії прийняли субвенцію Чемичанської батареї. І прийняли її всі на поточні витрати. Зараз ми провели більш точні розрахунки, уточнення цих. І за пропозицією самих шкіл було частково направлено на заробітну плату, в зв'язку з тим, що в них є незабезпеченість по заробітній платі, і на оплату енергоносіїв. Це ми пропонуємо внести в межах цієї суми. Це ті кошти, які планувалися, що будуть відшкодовувати харчування? Ні, відповідно до нашого порядку видатків, які відшкодовуються через ОТГ, в розрахунок суми на відшкодування із інших територіальних громад входить і заробітна плата, і комунальні платежі, і витрати на харчування. Ціла формула, яка підпорядка. Якщо батьки самі погодяться платити 5 тисяч, вони будуть відшкодовувати заробітну плату? Так. Батьки відшкодовують виключно харчування тільки. Тільки ж вони не відшкодовують 5 тисяч. З батьками другий розговор, ніж... Батьки цю суму не відшкодовують, я вибачаюсь. 5 тисяч і 22 тисячі. Я приймала цю аргументацію тоді, як приймала це рішення, що це буде відшкодування харчування. Ні-ні-ні.
теж нормативи, ми затверджували і норматив цим рішенням. Ні, людина не сплатитиме 5 тисяч. Якщо ОТГ, то вони ж вже підписали договір і прийняли рішення. Ну, не на всіх дітей прийняли, не на 330, як ми обраховували, а тільки на 146 дітей прийнято рішення. Що перераховується субвенція. То, що мотивувало тим, що є на території, вони могли бути тільки Кардашів, Лазіїв, і все. А на території інших сіл є власні заклади освіти, садочки. І, будь ласка, йдіть до нас, чи тому ж він залишили. В таких випадках ми не ставимо перед батьками питання відшкодування вартості. Компенсації міського бюджету повній, а лише вартість харчування. А що ми не можемо поставити цю субвенцію на відшкодування харчування, а те, що ми з свого бюджету затвердили на харчування, зняти його і провести цю операцію чисто бухгалтерську? У нас же не тільки харчування, саме формулі гроші на все. Правильно, то ми ж і коригуємо. Ні, ми не коригуємо. Ми додаємо, а забрати свої кошти ми не забираємо. А в нас же не забезпеченість по заробітній платі. Ми ж її не додаємо, заклади додаємо. Ми ці гроші в закладі не забираємо, там їх і залишаємо. Пропорційно кількості дітей. Їхні пропозиції, їхні напрямки, за наявності незабезпеченості по заробітній платі, вони не менше... Розрахунки шкіл є тут підложення? Шкіл? Ну, хто просить? Головного розпорядника у мене є лист, а до нього підложено у кожній школі, як вони розподіляють. Ти трошки не те розумієш, а ми... По кожній школі ми є. Ми з самого початку давали кошти школи. Давали. Без учету того, що буде віддають. Але в нас не звучало. Має така сьогодні, що треба коригувати свої кошти. Ну дивіться, а тепер ми своїх не додали на цю суму. Так, не додаєш. Не своїх додавлять. Не додаються. Теоретично, ми розуміли, що в кінці року ми додаємо. У нас на сьогоднішній, коли ми спланували бюджет, у нас незабезпеченість по заробітній платі, наприклад, була, ну це найбільша сума, це 2,5 тисячі. 2,5 мільйони, я вибачаю. Ну так. А по енергоносіям було не забезпечено? Ні, по енергоносіям у нас не забезпечено. Так ми зараз додаємо на енергоносіям. Там 1800 тільки додаємо, там невелика сума. На столі лежить енергоаудит по кожній школі і по кожному садочку. Там є цікаві цифри. Це по четвертій школі, вона у мене 1800 тільки з цих сум. Ну от давайте звіримо з тим, що в мене є. Там дуже цікаві цифри. Озеро-носії нам багато років відділ освіти втюхував, що... Потім ми затверджували отак, а він тоді ними користувався. А тепер зробили енергоаудит, у нас використання від ми зменшили на 15% в цьому году. І від затверджених використання фактично становить від 64% до 85%. Все одно на рухах. Тепер уже фігушки, так не вийшло. А розказували, що вже ужались, так ужались, так ужались, так же було? Що ж, бензин, поки до фігушки.
там показывают пока экономию. Давайте будемо свою шумну дитяну. Якщо позиція 38 тисяч, то за що? Якщо позиція 38 тисяч на зарплату, я дати комусь на дофінансування. 38? Ну, куди зараз там? 3 тисячі туди, 3 тисячі сюди, півтора туди. Я вже не росіянами забезпечений. Та я з депутатським, я з депутатським. Та не правильно. Ну, правильно. Всі будуть. Більше, щоб вони росіянами, не об'ясна картина. До весни стояло. Дякую. Люду все перезимувало. Ось так. Є. Що Сміна, давайте воду. Так. Хочу зайвися. Чому вони не написали? Хоч загальна сума. По одній програмі, по другій. Ніяких немає сум. Взагалі. Ми приймаємо зараз лист. Сума на дошкільну освіту скільки? Вона сума не змінюється, вони просто перерозподіл роблять. У нас ми коли приймали Чернучанську цю 1 400 000, ми його прийняли все на придбання. На придбання освіту. На придбання. І 22.10 мінус. Яку суму? Яка сума затверджена, яку знімаєш? 691 871 по дошкільній освіті знімає. 1 871 Я до 4. І розподіляє на закупку і на чого туди. Так от, ну. Вони такі. Вони ховають усе. Та ну нічого не ховають, щоб там ховати. Так, тому що. І ЗОШ. І ЗОШ. 525. Ітого. 1 400 000 Рівня. Трошки. Ірина, що правда? 1 421 325 Що хочуть грані тебе відпихати, дорожня економія на дорогу. Це не з дорожнього фонду, не економія. Ні, це наші кошти. Це наші. Дорожнього фонду ми ще не маємо право знати. Це дуже мало буде ремонт, і це керування, не? Дорожнього фонду? Ні, це 101 тисяча. Утримання, поїздка, поточний ремонт, знаки. А дорожній фонд ми будемо довго використовувати, там у нас 1700 тисяч ставили, будемо ще в цьому році довго використовувати. Ми направили письма на департамент Суми, вони передали вже наші пропозиції на Кабмін на перезатвердження. Будуть, ну, якщо закрити Кабмін, будуть додаватися ділянки, невеличкі ділянки, там будуть посилення, по пансьєнс до середини, або ви провалилось. Більше кусок буде по Петропавловської, один кусок від Київської. От Київської, а що там другий робити? Там дорога не трасці нормально. Десь там на Торгії?
Ну, там на цьому пуску там вже все буде. Один кусок буде оттуда, один оттуда. І четвертий. Так що Леніна не буде робити з'їзд. Шевченка, Леніна, там Шевченка до кінця. Шевченка Леніна не згадав. Тому що він дуже ширина велика, з тієї сторони. Не хватає з тієї сторони. Я виспозмію. І четверта – це по Шевченка, возле третьої школи. Я поняла. З 10 вони знімають цю суму, а сюди ставлять. Вона по нулям должна дати. Ні, ну, загальній сумі вона дає ноль. Так, ну, там же покер начальний, так що може стояло в цьому покері. Вона на дві суми була розробити. Ну, як завжди, сплошна хімія в освіті. Де вони є в освіті? Лі фізика. Де главу, де керівник? А то вони і в отпуск керівник освіта. Це святе, на дітях нельзя такого. Вчора мені казали. Хай не брешуть. Брешу, не краду. Крадуть і брешу. Тому що так що. Все, ну давайте голосуємо. Время, ми уйдемо. Все, кажіть. Так, минувши лист до світі на голосування. Хто підтримує лист? Підтримує. Кажи. Підтримує. Лист підтримує. Хто за? А той? Да. Там вже кажете, щось непорядко. Ну, я, хай мені розкажуть. Ні, ну, по всякому случаю, дуже захищати дійсно планами. Ну, пишіть, я за, а ви за. Так, що? Я за. Я за. Два. Все одно, нічого не поміняє. Це ще не собирає. Симон, не буде нікого. Давайте 1 400 000 подивимось. Ну, чого як моя буде грати? Як хай висить? Вам вже приїжджати. Як сам це все отпустив? Чого не машина виключить? Хто? Получається сокращення господарського служба. Семеном, ми ж потім не соберемося, ви розумієте, чи люди в отпуску? Виношу на голосування. А я не йду в отпуск. Ну вам переїжджають. І вони хай не йдуть в отпуск. Ну так не буває. Та не як? Український. Це буває, так. Захахов, так. От я не сот. Ми вернемося к ним, будь ласка. Ну зараз же давайте його собою усунь і правильно все. Вносьте свою пропозицію, будь ласка. Це ми за основу делаємо, так? Зараз можна. Я прошу виділити 3 000 гривень на виконання депутатських повноважень на ремонт. Міської ради організації На поточний ремонт приміщення ветеранів. Раді міської міської організації ради ветеранів. Штанга для нас. Що це значить нове приміщення? А ще це приміщення? Ну, музей.
Ми зараз проголосуємо. Так, так, я чесно. А як правильно, а як правильно? Так музей приведе. На приміщення. Музею, що на культуру приміщення за адресу. Без названня. Приміщення за адресу, так. Це тоді по культурі. По культурі. Голосуємо. Замечання голосування. Голосуємо. Давайте йдемо культуру. 1,5 мільйона. Та не кожен собі. Ви ж не правда, ніхто не собирається, ви розумієте? Ви зараз нас заганяєте. Зараз от Угоря собрався їхати на Крим. А я в Крим? Куди? В Крим. А я на Україні. Ті ж не знаєш, чи не вкрали? Татар. А що з бородою пахнуть? Виношу на голосування внесення змін до бюджету міста на 2019 рік, проєкт рішення за основу. Питання депутатських коштів розподілу, внести зміни по тим листам, які надані були зараз під час засідання комісії. Хто за дане питання? Питання ЖКХ, переміщення коштів 106 тисяч з однієї програми на другу за рахунок тих, які в них затверджені на управління. Хто за дане? І питання освіти. Кошти, які надійшли за рахунок іншої субвенції, вони повинні обліковуватися в загальному перевиконанні. Ми можемо направити на інші якісь цілі, виключно ж тільки на освіту. Цільове призначення. А перевиконання бюджету. Наташа, Симона прекрасно все знає, що і знає, що ж вона звична, вона прекрасно знає. Просто тільки тобі... перевиконання, це субвенція, яке перевиконання. Ну, понятно, Йорій. Так, це цільове призначення. Це цільове призначення. Значить, знімається 1,421,325 субвенції, затверджується на заробітну плату до шкільних і шкільних закладів, нарахування на зарплату. На придбання знімається і на 22,40 на інші послуги, крім комунальних, затверджується. І на комунальні 22,72 на водопостачання для школи, четвертої школи. Хто на школі? Так. На воду. А то вже на зарплату? Так, зарплата. Зарплата, придбання і послуги. Це буде поточний ремонт, чи що? Поточний. Скільки куди ж йде? Хто скаже? Покажемо заклад разна цифра. Відсотки за відео освіти. 1,421. До шкільного заклада, там вже зарплата. На дітські 22,40. На 40-й вам тільки, по школам 385 тисяч 197 гривень, а по дітським садикам 267,458. 380 тисяч, так? Так. І 652 тисячі. Із 1,400,000. А де? Заробітна плата. Ні, де взагалі? Ну це заробітна плата, ви сказали, що ні, це ремонт. Ні, я подумав, це 9-та школа, приміщення їдальні, яке використовується ними ж як актовий зал. Це по суті додаткове фінансування на ремонт цього приміщення. Вони вже його почали цей ремонт. І, до речі, де навчається найбільша кількість дітей, що менше цього року. Що ми ці гроші додатково, ми на ті заклади, де ці діти навчаються, ми їх відправили. Це школа, куди навчають. Що буде? Тобто половину вони з цієї субвенції забрали на ремонт школи. 475 тисяч по цій школі субвенції на кількість дітей, які там навчаються. Для мене такий вопрос. Хто должен виділяти кошти на ремонт школ? Данилюк Николай Николаевич. Согласен. Бюджет міста. Бюджет міста, так? Що, отказатися?
Если нам дали дополнительные кошти. Мы их выделяли. Мы ж так звали. Получается, на додаткові кошти надійшли не по субвенції, як Семеновна каже, а надійшли вони в чим? За виконання бюджету, бюджетних добавок. Смислові бюджету? А ні. Ми розподіляли, коли на початку року ми розподіляли ці кошти міського бюджету, ми ж про це не знали тоді. Да. Ми їм виділили на школи, на садочки, так звані батьківські, на ремонти. Да. І ми їх не забираємо, вони є само собою. А це додаткові. Вони на ті кошти планували ремонт класів, там, панелі, краску, коридори. Вони цю столову не планували. Вони не планували. Вони тепер прийшли гроші, вони вирішили зробити ще й столову. От і все. Ну це ж хорошо. Як правильно задати питання? Як ці кошти називаються? Звідки вони надходять? Субвенція. На утримання дітей. Хорошо, не наш бюджет чим надходять? Субвенція? Субвенція. А бюджет просто наповняється у нас чим? Не субвенціями, виходить? Ні. Наш міський бюджет чим наповняється? Доходами і субвенціями. Доходами і субвенціями. Є власні доходи. Ну і субвенції. Міжбюджетні трансферти. Субвенції. У нас ще перший другий ступені, так? Ну там найбільше це дітей. Там 90 дітей вчаться тільки із Чернеччинської ОТГ. Кардашівка, Підлозівка, Мошенка, Гаймошенка, Буймеровка, всі там діти вчаться. І ми ж скільки на сесії були, а не відмовилися. А скільки з'їзди Займашенки і з Буймеровки дітей? А? Скільки Займашенки з Буймеровки дітей? Та ну є й такі дані, я зараз. Тані. Що ні? З Кардашівки, ну будемо що розказувати. Сім чоловік. З Підлозівки. Де вам? Ні, з Підлозівки ні, я ж відступаю. Буймеровки і Кардашівки. Ні, ну всі вони всі все рівно, скільки там живуть, скільки вони всі тут вчаться. Так і сторінки живе сім чоловік. Яка різниця? Михайленкому в школі 5 чоловік. Перший і третій клас. Ну ці ж вони будуть їздити. Так, хто за те, щоб підтримати лист, включити зміни до бюджету? У мене пропозиція була. По цьому листу? Так. Перечислити на недостачу на заробітну плату 4,10. А тоді буде збиратися. Яку достачу? Ні, недофінансування. А як по деяким школам немає незабезпеченості такої? Ну, вибрав першачі. Так я не знав про це. Ти сказав, 2,5 мільйони недофінансування. Ну, не по всім школам, а однакова ситуація. Люди ж по-різному працюють. А може бути приватизація, або підрозділ. Хорошо, ще таке питання. Якщо в нас буде недофінансування, ми дадуть субвенцію з держави? При чому тут? Нас субвенцію. Ми субвенцію отримали. Звісно. Тобто по-любому нам докривати це недофінансування. Давайте ще раз, ми ізначально деньги... Тепер кажуть, що нема вже йде в школу. Тепер я не знаю, що робити. Треба голосувати, на все не розберемося. В школі немає незабезпеченості. Я кажу, що немає незабезпеченості. Бо там більше дітей. Так. Тому вони направляли на якийсь розвиток. По 9-й школі вони закрили незабезпеченість частково. Ви, якщо подивитесь, вони 11 тисяч ставлять на зарплату. Так що ж ми подивимося, якщо вони дає десь? Ну я надала. Смотрите, которые деньги пришли, 1,4 млн, их изначально поделили пропорционально учащимся, сколько на этот заклад пропадает. Уже Подождите, район передав за ті школи, де навчаються їхні діти. Ви розподіляли не всіма школами. Та не всіма. Та не всіма. Ви ж кажете пропорційно. Гроші пішли за кожною дитиною. А ті скажіть, ті школи, де навчаються діти. Так, пропорційно дітям. Тому що школа, їм по розрахунку припадає 400 тисяч. Вони обсчитують, що у них не вистачає на заробітну плату 11 тисяч ставлять. Це не на ремонт. Тобто 9-та школа закривається? Так.
У нас ще є різність види фінансування. Ну, школи фінансуються з двох джерел, з міського бюджету і з державного. У нас є такі заклади, що школи, що із міського бюджету недофінансування є, а з державного бюджету по субвенції лишки, залишаються кошти. Є навпаки, як по четвертій школі, по міському, по місцевому бюджету у них вистачає коштів, а по субвенції не вистачає. Чого на цей пік і піки літають? Тому що садочка. І садочка. Оце ж чого цей весь зараження срачі піднімається, тому що держава дає субвенцію.